Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 12 вересня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Герої вдома. Близько 70 бійців сумського прикордонного загону сьогодні повернулися із зони АТО. Село Стецьківка знову на межі громадянського вибуху, бо розривають сміттєзвалище. Відключення світла. Сумиобленерго радить не панікувати, а економити. Близько 70 бійців сумського прикордонного загону сьогодні повернулися із зони АТО. Рідне місто над Пслом зустрічало їх як героїв. Наче кадри воєнної хроніки. Жінки, діти, звичайні городяни з тривогою та радістю в очах виглядають бійців, що повертаються з фронту. Майже через 70 років історія повторюється. Нарешті автобуси з військовими заїжджають на площу Незалежності. Усі, наче по команді, поспішають на зустріч воякам. Герої! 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 Абсолютно незнайомі люди вітають прикордонників, обіймають захисників, дарують квіти. Дуже важливо про те, що ми не забуваємо армію, ми не забуваємо прикордонників, не забуваємо захисників вітчизни. Я впевнений в цьому, ми разом переможемо. Слава Україні! Військова агресія Росії об'єднала українське суспільство потужніше за будь-які політичні ідеї. І покажемо, що ми браття козацького роду. З фронту повернулося близько 70 вояків. На жаль, є поранені, але усі живі і щасливі. Ви виконали найголовніший наказ. Наказ громади міста Суми і ваших рідних, що ви повернулися додому з честю, з гідністю. В очах у них іще війна, тому на всі питання журналістів відповідають майже одне. Все нормально, ребята. Все буде хорошо і все буде отлично. Командування також не балакуче. Про події на Сході говорить мало, секретна інформація. І населення служба на блокпостах, от, і протидія диверсійно-розвідувальним групам, ну і повсякденна діяльність в плані охорони державного кордону в посиленому варіанті режиму. Всі живі повернулися. По здоров'ю це вже. І контужені є внаслідок мінометно-артилерійських обстрілів, ну і бойові зіткнення, стрілецька зброя. Тим, хто відзначився, керівники міста та області вручають грамоти і подяки. 26 вересня на сесії облради обіцяють розглянути питання про виділення коштів на лікування та реабілітацію поранених. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Мир, стабільність та відродження. Аби віднайти шлях до таких необхідних Україні речей, за одним столом зібралися політики, громадські діячі та підприємці. Яким вони бачать сьогодення та майбутнє України – далі в сюжеті. Кому потрібна ця війна і як її зупинити? Сьогодні зустрілися ті, хто єдині в думці, хтось навмисно розхитує конфлікт в Україні. Ось тільки плата за це надто дорога – людське життя. Там загинули, я вам скажу, не корупціонери, там загинули не депутати, там загинули не представники влади, там загинули прості люди, патріоти. Яким, до яких нам всім дуже й дуже далеко. Разом із молодими хлопцями Україна ховає свою економіку. Збитки на сході країни сягають мільярдів. Для того, щоб відновити навіть те, що нам показують, це потрібні не тільки гроші, але ще й час. Невозможно відновити розрушені міста за дуже короткий срок. В будь-якому випадку ми розуміємо, що війна рано чи пізно закінчиться. Надіюсь, наша власть договориться о ее скорейшем прекращении, и за этим последуют мирные будни. Як того досягти, знають у партії розвитку України, пропонують три кроки на шляху до миру. Потрібно згуртуватися нам на трьох позиціях. Це зупинення кровопролиття в нашій державі, це відновлення економіки України і, скажімо так, недопущення зубожіння жителів нашої України.
Задля цього, свого боку, ми готові створити певні коаліції. Учасники круглого столу переконані, на шляху до миру Україні потрібна єдність та консолідація небайдужих політичних сил. Сусіди спокусилися на нашу територію. Цей факт виявився дуже об'єднуючим для населення України. Народ згуртувався заради відстоювання своєї незалежності, заради захисту території. І це показали останні президентські вибори. Останньою можливістю зберегти єдину Україну можуть стати вибори, але лише за умови представництва всіх областей у парламенті. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ. Корупція – внутрішній ворог України, переконаний народний депутат від Сумщини Олег Медуниця. Сьогодні він розповів про те, яких успіхів вдалося досягти Верховній Раді сьомого скликання у справі подолання злочинних схем попередньої влади, а також поділився планами на майбутнє. Подолати корупцію неможливо, переконаний Олег Медуниця, але наголошує, максимально обмежити її необхідно. За його словами, це розуміють і у Верховній Раді. Депутати з різних фракцій утворили міжфракційну групу «Платформа реформ» і за участі громадських активістів намагаються знищити існуючі корупційні схеми. Ця робота вже дає результат. Як приклад, закон про відкритість публічних коштів вже знаходиться на фінальній стадії прийняття. Цей закон нам вдалося прийняти в першому читанні. Вже вийшов термін, коли можна туди зробити поправки і... Я думаю, що ми найближчим часом, чи ця Верховна Рада, чи наступна, цей закон прийме. Про що йдеться в цьому законі? Коротко. Всі публічні кошти, це всі бюджетні кошти, державні кошти державних підприємств і кошти комунальних підприємств. Все в інтернет. Угоди, ціни на товари, все має бути надруковано, до всього має бути доступ громадян. Ще один надважливий закон про державні закупівлі. За словами нардепа, він знову набув вигляду, який мав до президентства Януковича. Олег Медуниця переконує, громадський контроль позитивним чином впливає і на уряд. Мені здається, уряд вже дещо зробив. Ви знаєте, що там зруйновані були схеми в Нафтогазі, зруйновані схеми в оцінці. Є питання по земельному блоку. Ви знаєте, що уряд відсторонив керівника Держземагентства від виконання обов'язків. Не знаю, чи ідеальний цей уряд, але точно можна сказати, що цей уряд не сів на схему Януковича і не сидить на них, використовує так, як це було раніше. Олег Медуниця зізнається, багато чого зробити ще не вдалося. Наприклад, відкрити публічні реєстри з нерухомості, а також опублікувати власників ЗМІ. Втім, наголошує, нова Верховна Рада це обов'язково зробить. У нас в планах руйнація тих схем, які були в державному секторі економіки. Тобто ми хочемо зробити прозорим Енергоатом, Укрспирт, оці всі державні сільхозінспекції, яких купа просто там вагони тілешки. У нас є комітет по регуляторній політиці, який збирається повідміняти там кучу дозволів. Вже кучу повідміняв і кучу ще буде відміняти. Тобто це наш план, от з цим планом я піду на наступні вибори. Планує Олег Медуниця викривати корупційні схеми і на Сумщині. На його думку, особливої уваги потребує ситуація на Сумихімпромі. Нардеп зазначає, підприємство треба реприватизувати і виключно на відкритому та чесному конкурсі. Дмитро Сімоненко, Сергій Митенко, АТВ. Село Стецьківка знову на межі громадянського вибуху. Місяць тому селяни підняли всіх і вся, бо розривають їх сміттєзвалище. Обласна влада переконує, це рекультивація. Щоправда, роботи її не надто нагадують. Там викопують метал. Прокуратура обіцяла, на час перевірки робіт там не буде, однак риють на сміттєзвалищі і вдень, і вночі. Масштаби нечувані, в селі вже дихати нічим від розритого гнилища. Стецьківці ж знову стукають у всі двері. Яка нині ситуація зі сміттєзвалищем у Стецьківці, хоч не питай. Селяни не електризовані досхочу. Майже місяць минув від суспільного розголосу проблеми, а стало ще гірше. Обласна влада казала – рекультивація. Риють котловани і чим далі, тим душ. Транспорта пригнали багато, екскаватори, крази, людей багато працюють. І що ж ми там походили? Вони полізли туди ради того метала. Да хіба ж так можна? Вони ж нас усіх убивають.
Так такого не можна робити. Це ж вони розвертають другу смерть. Це свалка була закрита 100 років і не можна трогати. Хату не відкриєш уже вечором, не подихаєш, вонь стоїть. Ну вонь така, ну свалочна. Так. Годами звозилось, годами гнило, а тепер роздовбали його. Нема порядку, не буде. Селяни радяться з депутатом Сумської обласної ради Миколою Полілоєм, що їм робити, і знову пропонують навідатися на сміттєполігон. На під'їзді рясно, люди, авто, розбито наче табір. Тхне щосили. А це так звана рекультивація сміттєполігону. Причому місяць тому, коли селяни підняли гвалт, це місто виглядало так. Втрутилися тоді депутат обласної ради, Верховної ради, на прес-конференції були міліція, прокуратура, екологія. І заступник губернатора нібито висловився однозначно. Там було, ну, скажімо, розриття цього полігону як мешканцями села, ну, певними, не всіми ж громади, зрозуміло, так і якоюсь фірмою. По цим питанням повинна відповісти прокуратура і органи, тому що хто-то за це повинен сидіти. За те, що там зараз накоїли, хто-то повинен сидіти. В результаті, попри всі обурені заяви, картина така. Минуло 3 тижні. Повніше безпреділ. І ніхто нічого не може зробити. Цьому безпреділу. Скільки ви приїжджаєте, скільки приїжджали з Києва, скільки везде приїжджали, журналістів скільки було, скільки вони народу, і народ ніхто не прислушується. Повний безпреділ у нас тут. Все. Неізвісно, до кого далі обращатися. Писали президенту, писали Генеральну прокуратуру, все назад вернулося, повністю все замкнутий круг. Кому-то вигідно. Відчай і безвихідь. Люди вже не знають, що робити з цією так званою рекультивацією. Вопрос рекультивации здесь не стоит. Здесь ведется добыча и разработка надр. Вопрос, кто это делает на сегодняшний день, обратно же непонятно. По крайней мере, мы сегодня слышим от жителей, что это делает сегодня губернатор Сумской области Шульга и прокурор Сумской области Петров. Все остальные вопросы вот, никак не решаются, ни с документами. Если это рекультивация, то надо тогда спросить у прокурора. Как это называется вообще, рекультивация? И кто ее делает, эту рекультивацию? И тогда подайте, пожалуйста, гражданам, вот, на каком, так сказать, смысле ее понимать. То есть, если это добыча редкостных металлов, где учет, если это сегодня нарушение земельного законодательства, пожалуйста, дайте ему оценку. Если сегодня это нарушение экологического законодательства, дайте ему оценку. Тобто, я обращаюсь публично, чтобы эти вопросы были прекращены либо на уровне Сумской области, либо мы их будем прекращать на уровне Кабинета министра Верховной Рады. Селяни вже знову думають за радикальні дії. Леся Мосяченко, Валерій Коваленко, АТВ. Коли і як часто будуть відключати світло? Ці питання турбують сумчан все частіше. У Сумобленерго говорять, панікувати не варто. Якщо з'явиться відповідне розпорядження про запровадження графіків, про нього обов'язково повідомлять у засобах масової інформації. Поки ж радять споживачам пам'ятати головне – зекономити електроенергію допоможе її раціональне використання. Графіки відключення електроенергії складаються кожного року. Сьогодні регіон користується минулорічним. Насправді, жителі Сумщини востаннє сиділи без світла у 99-му році. Через складну ситуацію в країні, а виробництво електроенергії залежить від наявності вугілля і газу, сьогодні Міністерство енергетики знову розглядає можливість введення реальних графіків відключень. Сумчане помнят хорошо те графики с 99-го года, когда с 6 утра до 10 вечера мы выключали через каждые 2 часа, меняли. Одних выключили, другие включили. Будут ли введены графики в этом году именно применительно к бытовому сектору, к потребителям, находящимся в городах? Ну, время покажет, поскольку сейчас ведутся переговоры о поставках угля, поставках газа. Если эти вопросы будут решены, ну, мы не заинтересованы в том, чтобы потребителей зря ограничивали. Самим же споживачам, додають в Обленерго, не завадило б обмежити споживання світла у часи пік, коли йде максимальне навантаження на мережу. Мені б хотілося звернутися до нашим потребителям, щоб в утреннє і вечірнє час вони пересмотрели, перенесли свою нагрузку. І що стосується кожного бытового потребителя, в чому це заключається? Не производите стирку в це час, не готовьте з використанням там, мікроволнових печей або там, чайників електричних вот, іменно з 8 до 10 утра і з 8 до 10 часов вечора. Найбільше максимальне потребування у нас виходить в 21 час. Із таким же проханням енергетики звертаються й до великих магазинів, супермаркетів та сервісних центрів. Такі міри дозволять зекономити, а це вкрай важливо, бо Сумщина і так перевищує наданий її ліміт споживання.
К чему это приводит, вот, если мы обращаемся, нас не слушают, в случае необходимости или в случае там уже аварийной какие-то ситуации, отключение происходит, будет производиться автоматически, то есть будет отключаться независимо от того, хотим мы этого или нет. Если мы не будем вкладываться в лимит, нас будет выключать энергосистема. Если мы сами не будем выключать потребителей, нас отключат с питающих центров, это будет гораздо хуже. Аби цього не трапилось, кожен житель області має розуміти, лише раціональне використання енергії сприятиме вирішенню проблеми. Сьогодні економія світла – це справжня можливість проявити свій патріотизм. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. У середину Буді рятувальники знищили 21 артснаряд та 4 мінометних міни часів війни. На арсенал у лісосмузі натрапив місцевий житель. Чоловік не став випробовувати долю і про небезпечну знахідку повідомив рятувальників. На місце події прибули піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Фахівці спецобладнанням обстежили навколишню територію, але інших вибухонебезпечних предметів не виявили. Знайдені артснаряди і мінометні міни знищили у спеціально відведеному для цього місці. При виявленні будь-якого вибухонебезпечного предмету або предмету, який схожий на вибухонебезпечний предмет, велике прохання огородити його. І не чіпати, не розпалювати багаття при ньому. І срочно сповістити про це місцеві органи виконавчої влади або службу 101. Край автентичний та багатий на скарби. Начальник управління музейної справи Мінкультури України Василь Рожко приїхав на Сумщину, аби налагодити зв'язки із місцевими колегами. Подробиці далі. Коли стріляють гармати, музи мовчать. Сьогодні в пам'ять про загиблих вояків Сумського артполку замовчали і в краєзнавчому музеї. Так розпочалась нарада керівників, працівників, галерей та заповідників області. Далі до справ. Серед основних питань – питання, пов'язані з збереженням державної частини Національного музейного фонду України, який в 16 музеях і заповідниках Сумщини нараховує майже 200 тисяч одиниць збереження. Це величезний скарб. І з одного боку, з іншого боку, це величезна відповідальність, яка лежить на колективах музеїв. Питання стало руба, коли схід країни сколихнули агресори. Тому нині збереження культурних цінностей не терпить зволікань. Після подій на Сході – це питання збереження експонатів, тому ми зараз дуже тісно координуємося по цих питаннях з музеями і забезпечуємо, щоб зараз все необхідне, що потрібно для музейної безпеки, щоб воно було дотримано і зроблено належним чином. Василь Рожко говорить, низку робочих поїздок по скарбницях держави розпочав, аби протягнути руку допомоги колегам, налагодити тісний контакт від музейників до міністерства і навпаки. Тут же розповідає про переваги такої комунікації. Багато музеїв при відсутності окремого інституту музейного на сьогодні, який займається дослідженням і реставрацією, власне, науковими питаннями музеїв, то ота комунікація дозволить знаходити потрібних спеціалістів, потрібні найкращі зразки в Україні, власне, в самому музейному середовищі. Аби скласти музейну стратегію, під час робочих поїздок зазирають в усі куточки галузі. Підіймають і фінансові проблеми, і негаразди з нормативно-методичним забезпеченням. Підбиваючи підсумки, начальник управління музейної справи Мінкультури України констатує, аби полегшити роботу працівників чисельних галерей України та зробити її ефективною, треба вводити електронний облік за європейськими стандартами. А це справа не одного дня і навіть місяця. Втім, головне – негайно розпочати роботу. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Пастелі Сергія Побожія вперше в Сумському художньому музеї з нагоди і ювілею митця. Кандидат мистецтвознавства, член Національної спілки художників України і водночас майстер автентичної графіки представив свої роботи, над якими працював не одне десятиліття. Ці полотна навіть підпису не потребують. Художня манера Сергія Побожія впізнається одразу. Барвисті штрихи зливаються з глибоким кольором полотна, створюючи гру живописних фарб. Зізнається, все почалося у часи студентства, коли випадково отримав унікальну і рідкісну на ті часи річ – коробку з пастеллю. Як Фальк говорив, художник, він говорить, що пастеллю, вона така техніка, значить, несе певну загрозу, тому що що не зробиш – все красиво. Краса – це відносне поняття, і як Пікассо говорив, що треба говорити не про красу, а про
художні проблеми, які вирішує художник, що я намагався робити в роботах своїх. Глибина і виразність пейзажу знаходить відображення у соковитості кольорових поєднань, серед яких по-особливому гордо звучить зелений. Подорожі Україною, замилування природою, її різнобарвних просторів дали натхнення для серій і циклів робіт, що створювались роками. Хтось інтуїтивно може це робити, хтось на експресії, а я от, для мене більш розумовий процес. Тому роботи пишуться довго. Триптих на тему блока, який тут представлений, на тему вірша блока, він задум його десь з 92-го по 2010 рік, або 12-й, тобто 10 років. Звернення до митців, котрі сприяли формуванню творчого світобачення художника, народили цілу серію робіт, у яких простежується взаємозв'язок не лише з класиками образотворчого мистецтва, а й видатними письменниками на кшталт Чехова, Данте. Художник проявил себя как человек достаточно интеллектуальный, тут и философский вот такой глубокий подтекст. И лишь постепенно, переходя от одной картины к другой, мы идем уже к более глубокому постижению ее содержания, ощущая при этом все глубокомыслие художника и раскрывая при этом его внутренний богодотворенный творческий мир. Богатая палитра, все это свидетельствует, безусловно, о его внутреннем мире и, возможно, отсутствие каких бы то ни было упадочнических настроений. Втручается до класса. Він в такі своєрідні діалоги в нього з такими класиками, як Фальк, Волосков. Тобто такі, він ніби спілкування проводить в своїх роботах з цими класичними художниками. У 90-х роках Сергій Побожій працював у художньому музеї, досліджував класичне мистецтво 19-го та 20-го століття. Нині очолює галерею в Сумському виші і всіляко сприяє образотворчій освіті сумської молоді. Насолодитися сучасним мистецтвом у класичному виконанні можна буде ще 3 тижні. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Це всі новини на сьогодні. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоян. Дякую, що з нами, та до зустрічі.